Олександр Миколаївич, Новий рік традиційно – це час підводити підсумки. І кому, як не міському голові, згадувати про те, чим жило місто впродовж року. Ну, а зважаючи на назву нашої програми, от мене більше цікавить питання, що у 2017 році встигла зробити влада для сумчан? Ви знаєте, от у нас програма, до речі, я на вибори йшов з цієї програми, це реальними справами оновлюємо наше місто. Я звик звітувати і робити реальні справи. Наше головне завдання, щоб люди відчули, що їм просто, ну, по-простому краще стало жити. Тобто є відповідні зміни. І ми це в своїх програмах ми це робимо. У нас в місті зареєстровано по розвитку нашого міста є 32 програми. І саме по цих програмах ми і працюємо. Ну, що нам вдалося зробити? Ну, давайте почнемо з доріг. Тобто у нас дуже складна ситуація. Я не хочу сказати, що у нас зараз набагато краще і вже там все супер, все зроблено. Я б хотів би сказати, що ще багато залишається чого зробити, але ми зрушили стратегічно з місця цю проблему. І коли ми кажемо, що треба ремонтувати дороги, то треба ремонтувати їх разом з тротуарами, треба ремонтувати велодоріжки. І ви бачите, що в цьому році ми почали капітально ремонтувати тротуари, капітально ремонтувати, будувати велодоріжки. А те, що ми капітально ремонтуємо дороги, то я думаю, мешканці Громицького мікрорайони СКД, Зелянково, вони відчули цю ситуацію. І на наступний рік у нас також величезні плани. І я думаю, що для цього є всі можливості, головне, що є бажання. Що стосується таких кардинальних змін, то я б хотів би сказати, що от енергоефективність, вона може і навіть можна поставити і на перше місце. Ми почали втілювати енергоефективність наших комунальних установ, це садочки, школи, музичні школи, бібліотеки, загальноосвітні школи. Але хотів би сказати, що вдалося вже навчити і правильно пояснити мешканцям нашого міста, що треба також робити енергозаощадження, енергоефективність у своїх будинках. І коли сьогодні там Прокоф'єв 25/1, коли в цьому будинку вже встановлений сучасний ІТП, такий, як ми встановили в 25-й школі, ми по наших місцевих програмах, то мешканці вже по своїй ініціативі разом з нами, співфінансуванням, встановлюють в своїх будинках. І вони вже заощаджують кошти. Тобто не просто банально, як всі як зараз привикли енергоефективність, всі думають, що це наклеїти банально пінопласт на стіну, вам стало тепліше, ви заощаджуєте. Ні, треба починати з модернізації всього будинку і підходити разом до цієї проблеми. І от ми зрушили з місця цю проблему. По наших програмах, звісно, у нас енергоефективність, ми вже і за рахунок грантів працюємо, і за рахунок державних програм. Програма ЄІБ у нас десь Європейського інвестиційного банку, десь 5,8 мільйонів євро. Це утеплення 33 садочків, повністю енерго, не тільки утеплення, а заходи енергоефективності. Заощаджені кошти залишаються на розвиток саме цієї школи, цього садочка, цього будинку. І я думаю, що от такий важливий здобуток, що мешканці зараз розуміють уже, ну, почали розуміти спочатку ОСББ, що треба енергоефективністю займатися, і міська влада в цьому допомагає. Є у нас програми 70 на 30, є 60 на 40, коли співфінансування йде разом. І це важливий здобуток. Який з проєктів чи, можливо, галузь в цьому році були найуспішнішими? Мені дуже приємно, що мені треба багато зараз сказати проєктів. Мені багато треба сказати сьогодні здобутків в галузі, тому що багато зроблено. Якщо сказати по управлінню капітального будівництва, то от ми розпочали реконструкцію стадіону «Авангард». От потрібно було це робити чи не потрібно? На мою думку, потрібно, тому що це здоров'я, це спорт, це наші діти, це наша молодь, це ми з вами, і це безкоштовно. Безкоштовно займатися спортом. Спорт для всіх. На балансі цієї організації, нашої комунальної установи, буде наш стадіон «Авангард». Потрібно робити? Потрібно. Я думаю, що в наступному році, 18-му, ми закінчимо цей об'єкт. Романтика, молодіжний центр «Романтика». Ну, більше 20 років він стояв, нікому, я не знаю, не потрібний, чи хтось, всі казали, що там нічого не можна з ним зробити. Ми прийняли стратегічне рішення, концерт-хол зробимо міський, повернемо «Романтику», повернемо знову нашому місту в тому вигляді, мінімум, в якому була, може, ще і краще зробимо. Дитячі садочки. Нам вдалося, ми побудували.
побудували дитячий садочок Яблунька. Я думаю, що перші числа 2018 року ми його вже запустимо. Вже депутати і виконком прийняли його на баланс. Ми вже прийняли закінчені роботи, все. От, і прийняли рішення наступний рік також побудувати ще один дитячий садочок. Важливі програми в нашому місті – це програми самого розвитку нашого міста. Ну, тому що дійсно ми будуємо і далі будемо будувати, ремонтуємо і далі будемо ремонтувати. Але важливо, щоб коли ми виділяємо кошти бюджету розвитку нашого міста на якісь проекти, щоб це справді був розвиток. І от в наступний рік, ми в цьому році це була сума десь до 3 мільйонів, а наступний рік ми плануємо на 15 мільйонів виділити на програми розвитку нашого міста. Це вже програми і по управлінню, і автоматизації, і цифровізацію ми вже будемо втілювати в життя. І це на програми, які ми називаємо по програмі Smart City. Тобто втілення в життя оцієї системи Smart City – це розумне місто, це вже інше відношення просто до деяких послуг, надання послуг. Тобто це електронна черга в лікарнях, це вже буде електронний квиток, це вже розумні зупинки, це вже і схема мобільності транспорту, і руху транспорту. І люди, це вже безпечне місто, встановлення камери і спостереження. Ці програми, вони вже розпочаті. Я думаю, у 2018 році обов'язково ми будемо їх завершувати. Що стосується транспорту, дуже важливе питання і якби таке питання, яке турбує кожного мешканця. І коли ми кажемо про те, що там от ми в 2017 році закупили 9 одиниць транспорту, це 5 автобусів великої міськості, 5 автобусів середньої міськості, 4 автобуси великої міськості, це 9 автобусів і 4 тролейбуси, до речі. То ми кажемо про те, що ми відкрили нові маршрути. Нові три комунальні маршрути з'явилися, і, до речі, ці маршрути з'явилися чітко по тим побажанням мешканців, які вони написали. Тобто ми направили автобуси на ті мікрорайони, там Тополянська, Добровільна, там, де не було ніколи комунального транспорту, його не було, а приватний сьогодні він не завжди задовольняє того, що хочуть мешканці. На Баранівку направили великий транспорт. Тролейбуси будемо обов'язково закуповувати і в наступному році за кошти міського бюджету. Але в цьому році нам вдалося стати переможцями по проєкту Європейського інвестиційного банку. Так і по утепленню ми стали переможцями на 5,8 мільйона, так і на 5 мільйонів євро ми стали переможцями. Це 22 тролейбуси. І ми вже у 2018 році повинні отримати 11 тролейбусів. Це програма десь на 2 роки. Тобто можна сказати, що це початок системного підходу до вирішення питання логістики в Сумах? Да, це вже буде, якби ми ж не кажемо просто там, от у нас маршрутки будуть їздити, там тільки вони виграли конкурс і будуть їздити 5 років, і люди не побачать зміни ситуації з транспортом. Люди побачать зміни ситуації з транспортом, і це буде за рахунок не повністю комунального, але більше 50% потрібно нам комунального транспорту, тому що забезпечення соціальних пільгових категорій. У нас пенсіонери, 98 тисяч пенсіонерів, всі вони їздять безкоштовно. Я думаю, те, що ми на відповідному рівні все ж таки вдалося нам витримати тарифи, це також є здобуток нашого комунального транспорту. Ви не один раз говорили про те, що пріоритетом є медична галузь. І, якщо я не помиляюся, дуже чимало проєктів було реалізовано саме в медичних наших закладах. Чи залишиться це у наступному році? І все ж таки, що було найважливішим в галузі медицини у 2017-му? Нарешті все ж таки з'явилася медична реформа, і зараз ми вивчаємо, як вона буде втілюватися в життя. Ми завжди казали, що медичну реформу в нашому місті ми почали ще 3 роки тому з того, що треба змінювати матеріальну базу, щоб людина йшла в лікарню лікуватись, а не щоб вона прийшла і захворіла ще дужче. Від того відношення, від тих можливостей, а яке буде відношення, якщо лікарям дуже складно нормально, на нормальному обладнанні, в нормальних умовах надавати медичну послугу. Тому що ми почали робити? Ми почали модернізувати і тотально ремонтувати лікарні. Да, дійсно, ще є багато чого треба зробити, ще опірблок треба в 5 лікарні зробити.
Але ще треба неврологію на четверту лікарню на металургів, треба неврологію повністю зробити, повністю корпус. Ми там зробили зараз інфекційне відділення, повністю його відремонтували. А центральний корпус треба буде робити, і в наступному році ми будемо його робити. Реабілітаційний центр плануємо в четвертій поліклініці також зробити, тому що він в такому стані, що повністю треба відновлювати. А у нас в місті немає реабілітаційного центру такого, як повинен бути після відповідних захворювань. Електронну чергу, те, що ми зробили, якби в дитячих лікарнях, ну, це потрібно було зробити, тому що це сучасність, це крок вперед, це зручно. Я думаю, хто навчився цим користуватися, відчули потрібність цього проєкту. Далі він пілотний проєкт зараз іде в дитячих лікарнях, в поліклініках дитячих. Далі будемо впроваджувати його в усіх лікарнях. Щодо медичного обладнання, то можу сказати, що таких із великих здобутків нам вдалося цифровий мамограф закупити в центральну клінічну лікарню. А наступний рік ми вже запланували. Все ж таки, я думаю, це треба зробити. Це великі кошти, але без цього нам дуже буде складно просто зберегти життя багатьох сумчан. Це стосується придбання ангіографу. До речі, хотів би також сказати от про освіту, що ми в цьому році, я не буду рахувати мільйонами коштів, а хочу сказати, що ми жодного об'єкту дошкільного, це садочка або шкіл, ми не залишили без уваги, без фінансової уваги. Тобто на кожній школі, садочку було відповідно зроблені ремонти. Це не тільки на ту фіксовану суму, яка була раніше 150, тепер у нас буде наступного року там 200. Це і утеплення фасадів було також, і ремонти покрівель, і комунікації. В освіті дуже важливо, що ми, я думаю, ми збережемо цей наступний рік, це безкоштовне харчування пільгових категорій дітей всіх класів, і молодших, і також і середніх класів всіх, і співфінансування по 60/40 також харчування в школах. По закону нам це можна не робити, але ми збережемо виділення коштів на харчування дітям і в садочках, і в школах на наступний рік обов'язково також. Місто змінюється, оновлюється. Ви вже згадали такі проекти, як стадіон «Авангард», молодіжний центр «Романтика», театральна площа, яка частково вже реконструйована. Які інфраструктурні проекти, об'єкти стануть пріоритетними у 2018-му? Чим найбільше ви пишаєтеся? Ну, я хотів би ще зупинитися все ж таки на дворових територіях, тому що це ситуація, коли там багато нас критикували 3 роки тому, що от ви почали двори робити. Ну, шановні, ми почали робити те, що нам люди сказали. Сказали люди, ми виходимо з двору, вийшов, з будинку вийшов, у двір зайшов, по коліна стоїш або в воді, або в багнюці, або там, або в ямі просто. Тому ми почали це робити. І, до речі, зараз ми вже майже 300 дворів, дворових територій. На даний момент ми можемо сказати, що за 3 роки ми зробили 300 дворових територій, за 3,5. І далі програма ця буде продовжуватися. Ця ініціатива міського голови, як її називають «Євродвір», ну, от вона йде далі, буде існувати і будемо ремонтувати. Але ми зараз пішли ж далі, я ж вже кажу, що ми вже робимо також і в'їзні дороги в мікрорайони, і в двори, і тротуари ми робимо, і велодоріжки. От, але сама дворова територія, як би мені зараз не казали, що треба її припинити, треба на щось інше. Шановні, я скажу, що далі будемо робити. Да, дійсно, ми не будемо збільшувати, але саме в тих межах, які раніше, ми будемо робити. Єдине, що я завжди казав, що без комунікацій неможливо ремонтувати дороги, неможливо ремонтувати двори, неможливо ремонтувати тротуари, тому що у нас в такому жахливому стані зараз всі комунікації, і ми почали ще, 2,5 роки назад ми зробили колектор, зараз в наступному році будемо підключення його робити, це також великі кошти, але треба це робити. У нас є колектори Насєчина-Панфілова, які забезпечують водовідведення з цього Курського мікрорайону, це також ми обов'язково будемо наступний рік робити. Я казав, що те, що у нас залишається, буде вільний залишок з коштів 2017 року на 2018 рік переходити, то всі кошти будуть йти на комунікацію, на освіту і на медицину. По освітленню, ви знаєте, от таке стратегічне рішення прийняли в цьому році, коли
Почали з однієї вулиці на Добровільній, зробили капітальним ремонтом, десь встановили около біля 30 світильників, і такий великий, так довго йшов цей проєкт, і потім прийняли стратегічне рішення поточним ремонтом, заміною на LED світильники старих ламп. Ми закупили 1300 світильників, розробили графік встановлення, і всі 1300 світильників, ви бачите, на центральних вулицях міста, за рахунок того, що ми збільшили кількість поточного ремонту, ми замінили майже всі світильники в центральній частині міста, і зараз деякі мікрорайони вже віддалені від центральної частини нашого міста, також мають LED-світильники, і на наступний рік це буде мінімум ще 1000 світильників, і наше місто буде, жодного куточка не залишиться, щоб він був не освітлений. Я чекаю зараз звернення. Напишіть мені, де у нас дуже темно, і ви побачите, що ми терміново, тому що налагоджена вже ця робота. Хотів би ще от сказати по ремонту житла. І звернути, і я завжди на всіх, де є можливість про це сказати, я буду казати, щоб мешканці становилися більш активніше. У нас є програми сьогодні співфінансування, про те, що я вже казав, 70 на 30, 60 на 40, і можна, навіть не створивши ОСББ, отримати 60% коштів і 40% зібрати своїх, ви можете отримати сьогодні вже ремонт вашого будинку. Не чекайте, будь ласка, тому що у нас є графік на 3 роки, але ви можете через рік, через два отримати ремонт, а можете отримати вже сьогодні, тому що активних ще не дуже багато. А наскільки самі сумчани готові працювати на користь міста? Я маю на увазі громадський бюджет, який вже 2 роки поспіль реалізується в Сумах. Коли люди самі контролюють роботи, то всі ці проекти становляться успішними. Наша прозорість і відкритість повинна зробити такий стратегічний прорив долучення мешканців до управління своїм містом, своєю вулицею, своїм будинком. І коли ми кажемо про партиципативний бюджет, до речі, в цьому році було 5 мільйонів, і це було 17 проєктів, і 17 проєктів, 16 ми зробили. Єдиний проєкт – це в міському парку «Казка». Не зробили, тому що не визначилися чітко з місцем цього спортивного майданчику, тому його принесли на наступний рік. Але на наступний рік ми виділяємо 9 мільйонів. Для того, щоб мешканці самі запропонували нам, що треба зробити, сказали, який нам проєкт треба зробити, що вони хочуть бачити в своєму мікрорайоні, на своїй вулиці. І ми будемо втілювати разом з ними це в життя. І вони будуть це контролювати. На мою думку, це супер. Я б хотів би, щоб ми дійшли до ситуації, хай це буде через 2 роки, через 3 роки, коли партиципаторний бюджет буде там 50 мільйонів. Зрозуміло, що все заплановано реалізувати просто неможливо. Що залишиться перехідним у 2018 рік? Які плани маєте ви як міський голова? Обов'язково не зменшуємо фінансування програми підтримки наших учасників антитерористичної операції, для яких ми побудували окреме приміщення, окрему будівлю, центр реабілітації учасників АТО, до речі, якого в Україні немає. Ми виділяємо кошти їм на придбання житла, ми виділяємо кошти на соціальну підтримку. І, до речі, соціальна підтримка у нас сьогодні, наш бюджет навіть називають соціальним. Бюджет міста Суми, він соціальний. Чому? Тому що ми збільшуємо кошти на соціальну підтримку наших мешканців, на компенсацію по соціальному проїзду. Я б хотів сказати головне. Всі програми, по яких ми працюємо, обов'язково будуть працювати. Оце в мене папка, це стратегічний план розвитку нашого міста. Без дійсно існуючого плану, чітко розписаного кожного покрокового розвитку нашого міста, буде не буде КПД 100%. І тому ми рік десь працюємо на тих завданням трошки менше, але повністю на стратегію, над підготовкою до стратегії, над стратегічним прогнозом, з чого починається стратегія, ми вже десь рік працюємо. І сьогодні вже хочу сказати, от ми днями підписали меморандум про початок уже спільної роботи нашої координаційної ради, яка сформована. Це і депутати, це і керівники структурних підрозділів, це і громадські активісти, і громадські організації, хто хотів прийняти в цьому участь, вони вже сьогодні працюють. Ми рік працюємо над тим, щоб чітко підготуватися, сформувати те завдання технічне, з яким ми повинні вийти на розвиток нашого міста. І останнє. Якими бачите Суми і сумчан у 2018-му? Щасливими. Розвинутими місто і щасливими сумчанами.